Зберігайте спокій. Не панікуйте. Міністр внутрішніх справ записав заспокійливе відео у зв'язку із загрозою повномасштабного вторгнення з боку Росії. Денис Монастирський запевнив українців, що правоохоронні органи готові дати відсіч будь-кому. І в разі потреби стрілятимуть на ураження. Якщо якийсь Гіркін спробує захопити адмінбудівлі, він буде розстріляний нашим спецназом без попередження та жодних вагань. Утім, такі заяви заспокоїли далеко не всіх. Правозахисники побачили в них неабияку небезпеку. Кажуть, війна війною, але Денис Монастирський виступив від імені правоохоронних органів і фактично дав дозвіл своїм підлеглим стріляти у будь-якого мітингаря, який спробує захопити адмінбудівлю. Тобто, якщо завтра почнеться третій Майдан, його учасники можуть бути розстріляні. Та навіть якщо цього не станеться, такі заяви очільники МВС правозахисники розцінюють як тиск та залякування сьогоднішніх активістів, не згодних із політикою нинішньої влади. Мені здається важливим, щоб міністерство не запевняло нас в тому, що воно буде стріляти на ураження, а запевняло в тому, що в першу чергу вони можуть займатися превенцією якихось дій. А по-друге, якби пропорційно, реально, якісно реагувати на ці дії у відповідності з національним законодавством і міжнародним правом, а не залякувати тим, що будуть стріляти на ураження без перевірки, хто це і що це. При цьому, якщо станеться найстрашніше і правоохоронці таки почнуть стріляти на ураження по умовному Гіркіну, який насправді може виявитись патріотично налаштованим мітингарем, відповідатимуть за неправомірне застосування зброї саме поліцейські, кажуть експерти. Іншими словами, намагаючись заспокоїти українців своїми заявами, Денис Монастирський фактично штовхає своїх підлеглих на злочин. Адже для того, аби вони мали право стріляти в умовних терористів, у них має бути офіційний наказ. Причому навіть не міністра, а голови Нацполіції. Та й навіть тоді правоохоронці повинні діяти в межах законодавства. Денис Монастирський не є керівником національної поліції. Він не може давати прямі вказівки поліцейським, що робити або що не робити. Більш того, ці вказівки нічого спільного з законом не мають. І якщо, власне, поліція буде слухатись заяв керівника Міністерства внутрішніх справ, очільника, то, власне, вона буде порушувати закон, тому що реформа якраз і розмежувала Міністерство внутрішніх справ та Національну поліцію. І поліцейський має слухати, виконувати накази виключно безпосередньо керівника, які є, власне, законними. Але законним наказ буде, якщо відповідатиме Кримінальному кодексу України. А згідно з ним, захоплення державних будівель, про яке говорив Денис Монастирський, карається 5 роками позбавлення волі, але аж ніяк не розстрілом, кажуть експерти. Міністр внутрішніх справ говорив про стріляння на ураження за певні дії, які відповідно до Кримінального кодексу наносять не таку значну шкоду, і відповідно за них передбачено там певне покарання. Тобто, я не розумію, міністр в даному випадку що хотів зробити? Він хотів показати, що йому Кримінальний кодекс ні до чого, чи що він там не вважає його достатнім документом для того, щоб йому слідувати? Поліція, відповідно до закону, вона має знешкоджувати людей, які озброєні. Вона має використовувати зброю, застосовувати її виключно до того моменту, поки людина становить небезпеку. Це точно не означає там вбивати без попередження, якщо хтось комусь не сподобався. Є певний порядок, тобто поліцейський має попередити про застосування зброї, має здійснити постріл вгору, власне, і тоді вже стріляти на ураження. Натомість деякі колишні співробітники поліції та Служби безпеки заспокоюють правозахисників. Кажуть, заява Дениса Монастирського спрямована на залякування не українських активістів, а росіян, які хочуть захопити владу. Тож переконані, стріляти на ураження поліцейські будуть лише у крайньому випадку. В даній конкретній ситуації, сложившейся в країні, я вважаю заявлення міністра обоснованим. Денис Монастирський мав
ввиду тех лиц, которые позволят себе действия повторить 2014 года, при которых были захвачены административные здания, вывесены флаги иностранных государств, в частности России. Наверное, скорее всего, это было адресовано именно к таким людям. Пан міністр правильно сказав, що він дав такий великий сигнал. Хто спробує захопити, як в 2014 році, будівлі, отримає кулю. Я вважаю, в даному випадку правозахисникам немає місця, де працювати, оскільки, слухайте, у нас танки стоять, БМП, тополя, іскандери на кордоні, а ми тут переживаємо за якусь правову складову, чи там правозахисники, як вони відносяться до цієї історії. Це не та історія, про яку треба турбуватися зараз. Заспокоїти правозахисників спробував і сам міністр внутрішніх справ. На одному з телеканалів він запевнив, попри те, що поліція посилює свою роботу у зв'язку з тривожною ситуацією на кордоні, українці зможуть безперешкодно проводити мирні мітинги та акції протесту. Що ж до стрільби на ураження, міністр уточнив, що це буде стосуватися виключно російських терористів, які спробують захопити адмінбудівлі та оголосити себе владою. І застосовувати зброю до них будуть навчені люди. І ми зараз проводимо цілий ряд навчань для того, щоб побачити і навчити, як правоохоронці мають швидко і ефективно реагувати в такій ситуації. Правозахисники ж у свою чергу радять Денису Монастирському спочатку навчити поліцейських правильно реагувати на можливі провокації з боку росіян, а лише потім робити гучні заяви про стрільбу на ураження. Адже такі слова з вуст міністра можуть бути неоднозначно сприйняті серед людей, які мають право на мирний протест і при цьому хочуть бути впевненими, що люди у формі захищатимуть їх, а не стрілятимуть без попередження.